Вже сьогодні взяти участь у міжнародному відкритому міжконфесійному фестивалі конкурсі духовної пісні «Я там, де є благословення» зголосились близько 300 учасників за кордону. Це і колективи, і виконавці-солісти. Долучитись до конкурсу може кожен, розповідає Олександр Смик, незалежно від віросповідання та конфесії. Мета фестивалю – відкрити для усіх небайдужих до музики сучасну релігійну пісню, а також поширити її серед українців. Цікаво ще те, що конкурсні змагання будуть відбуватися як в соборі неустанної помочі, так і тому, що хорам цікаво співати в тих умовах, з яким вони звикли, власне, такі звикли. А вокалісти будуть виступати в Українському домі. Це конкурсний відбір. Всі ці дні люди можуть безкоштовно подивитися цю плеяду цікавих артистів і людей, які дійсно притримуються духовного співу. Брати участь у міжнародному фестивалі-конкурсі можуть колективи та виконавці з різних регіонів України та з-за кордону, різних християнських конфесій. Церковні, світські хорові колективи, дитячі, церковні, музичні та вокальні ансамблі, окремі виконавці. Цього року буде така маленька родзинка. Приїжджають хлопці із Батумі, із Кутаїсі, 17 джигітів, які показують справжній грузинський спів. Ну, такі, цікаво. Я хотів би наголосити на тому, що наші тернополяни хай би не пропускали таке, тому що світ настільки він широко представлений в хоровому мистецтві. І ми якось, ну, завжди тримаємо свою планку провінційності. От ми не хочемо знати далі того. Прийдіть, подивіться той рівень. Не випадково я наголосив на таких словах, як конкурс, тому що журі буде оцінювати із Києва, з філармонії, із Інституту Глієра, із Львівської консерваторії, і наші представники з музучилища. Урочисте закриття, нагородження переможців та гала-концерт відбудеться 21 квітня о 15-й годині у Палаці культури «Березіль».